Іловайський котел. Правду про нього знають ті, хто вирвався, і ті, хто координував дії сил АТО. У цьому місті, за 40 кілометрів від Донецька та кордону з Росією, АТО переросло у війну. Сотень жертв немає, до сотні, але серце рветься на шматки, написав Борис Філатов після зустрічі з тими, хто вирвався.